Святкують і бізнесмени. У першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Готуються святкувати і вже приймають вітання. І понад 200 тисяч запорізьких представників малого і середнього бізнесу. Запорізька область – сьома в Україні за кількістю підприємців, а за обсягами реалізованої ними продукції – третя. Малий і середній бізнес в регіоні розвивається попри всі труднощі. Сложности там с приобретением чего-то, либо с финансированием. Они каждый раз разные. Я всегда, знаете, говорю, что все эти сложности, которые нам подкидывают, либо время, либо ситуация в стране, экономическая ситуация в стране, политическая, они точно закаляют и предпринимателей в том числе, закаляют и толкают нас на новое преодоление, новые подвиги, новые достижения. А також підприємці розраховують на зміни у законодавстві, і що влада піде їм назустріч. Підприємці сподіваються, що система оподаткування повернеться на обличчя, вони так вважають. Наприклад, один із варіантів – це податок з обороту. Один із варіантів – це скасування податку на додану вартість. Тобто безліч тих інструментів – це зниження кредитних ставок. Запорізький бізнес намагається не відставати від сучасності, залучаючи цифрові технології і шукаючи нові напрямки, зокрема такі, як зелений туризм. Зелений туризм спасе Україну. А так як Україна – наша аграрна держава, то ми повинні підтримувати село і надіятися на те, що буде краще. Саме малий і середній бізнес – одне з головних джерел наповнення бюджету. Лише за перше півріччя 2019-го в область було перераховано 16 мільярдів гривень. Це наша мобільність і це наша опора. На сьогодні, завдяки їм ми розвиваємося, завдяки їм в тому числі фінансується наша гуманітарна сфера, реалізуються наші інфраструктурні проєкти. З нагоди свята провели урочисте засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. Запорізькі бізнесмени отримали нагороди від облдержадміністрації і обласної ради.